Гідна професійна освіта – успішна людина, розвинена держава. Сьогодні максимум зусиль, завтра бажаний результат і зміни на краще. Із 16 професійно-технічних навчальних закладів я тішуся з того, що на сьогоднішній день учні своєчасно отримують стипендію і, відповідно, педагогічні та інженерно-педагогічні працівники своєчасно отримують заробітну плату. Незважаючи на всі труднощі впровадження освітніх реформ в Україні, професійно-технічну освіту намагаються вдосконалити. Доказом цьому є відкриття навчально-практичних центрів у професійно-технічних навчальних закладах на території держави і Закарпаття, зокрема. Тільки у Хусті днями було відкрито два таких центри. 22 грудня ми відкриємо в місті Ужгороді цілий комплекс – готельно-ресторанний комплекс, де буде від початку до завершення, до обслуговування, це також сфера послуг. Прекрасні майстерні були відкриті на базі Мукачівського професійного ліцею, одного і другого, вищий професійний. Тобто Берегівський професійний ліцей цей навчальний рік зустрів із прекрасно обладнаною спортивною залою. Ще донедавна навчально-практичний центр з професії монтажник санітарно-технічних систем і устаткування у Хуському професійному ліцеї був у аварійному стані. Однак, коли заговорили про створення центру, то його приміщення вирішили відремонтувати. Ця будівля, де тепер вже розміщається навчально-практичний центр, вона не використовувалася в навчально-виробничому процесі із тих причин, що вона була в аварійному стані. Це, до речі, працювала у нас Рахункова палата, це вони відмітили в своєму акті, що приміщення як таке є, але вони потребують капітального ремонту. І вже у вересні цього року тут були проведені комунікації, замінені вікна і заново перекритий дах. Будівлю ремонтували капітально, а обійшлося це обласному бюджету у 1,5 мільйони гривень. Так і з'явився навчально-практичний центр з підготовки монтажників на базі цього професійно-технічного закладу, який 21 листопада й урочисто відкрили. Залучила дирекція закладу і власний фінансовий резерв. За власні кошти виготовили ряд нестандартного обладнання, придбали мультимедійне обладнання, робочий одяг для учнів. Ну і ще ряд інших таких речей, на що ми витратили власні кошти спеціального фонду у розмірі 140 тисяч гривень. Це дійсно важлива і знакова подія в тих умовах, яких на сьогоднішній день перебуває освітня галузь, а вона перебуває у стадії реформ. Реформи, як відомо, ніколи не бувають легкими. І як наслідок, от повторюся, в той такий нелегкий період, власне, показувати от такі результати роботи, досягати повного рівня, там відкривати додаткові приміщення, додаткові, закупляти додаткові обладнання, щоб дати змогу як наслідок працювати нашому підростаючому поколінню, навчатися не тільки на теорії, а й на практиці, є надзвичайно важливим, як на мене. Хотілося б, щоб ці майбутні випускники, оці фахівці, працювали на розвиток держави України, на розвиток Хуського району. На базі Хуського професійного ліцею сфери послуг також відкрили навчально-практичний центр, однак вже сучасних швейних технологій і дизайну. Наш навчальний заклад отримав цільову субвенцію з державного бюджету у розмірі 330 тисяч для придбання обладнання наявного і 95 тисяч було виділено з обласного бюджету для проведення ремонту приміщення, в якому ми зараз знаходимося. Тут здійснюють підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації робітників швейної галузі за новітніми технологіями із застосуванням сучасних матеріалів, обладнання та інструментів. І в цьому центрі були залучені власні кошти закладу. Зокрема, 24 тисячі гривень спрямували на закупку необхідних матеріалів та допоміжного обладнання. Приміщення, де розмістили центр, відремонтували за 3 місяці. На мою думку, недостатня увага від держави була свого часу приділена і обділена і обмежена таким повсякденним і важливим дійсно професіям, як швея, кравиня, майстер, монтажник і тому подібне. І десь це спонукало до того, що
відчула наша країна і відповідні фахи і люди. Досить такий потужний занепад у цьому напрямку. Нагадаємо, ще минулого року була катастрофічна ситуація з фінансуванням професійно-технічних навчальних закладів. Тоді все переклали на плечі місцевої влади, і це могло спричинити і закриття окремих. Однак цього року переважна більшість колишніх ПТУ фінансується вже з обласної скарбниці. Якщо порівняти Закарпатську область і порівняти Запорізьку область, в рази в останній більша кількість професійно-технічних училищ, якщо не помиляюся, Запорізька область 56, Закарпатська область 16. І в тих умовах ми повинні були і, в принципі, вважаю, спрацювали правильно, щоб вжити усіх заходів для збереження професійно-технічних училищ. І, як наслідок, це дало свої результати. Разом з тим, слід відмітити, що оптимізація закладів освіти на Закарпатті неминуча. На українську освіту ще чекає чимало випробувань, аби зрештою вдосконалити галузь як таку.